Вітаю вас, друзі! Сьогодні не сталося абсолютно нічого незвичайного. Просто так звана Російська Федерація дроном вже вкотре атакувала країну-члена НАТО. У Румунії у місті Галац, це неподалік від українського міста Рені, російський шахед атакував багатоповерхівку. Поранені двоє людей. Для того, щоб так звана Російська Федерація не сумнівалася у рішучості Альянсу, НАТО одразу зробило заяву про те, що воно категорично засуджує цю подію, цей інцидент і перебуває на зв'язку із румунською владою. Бійся так звана Росія. У свою чергу Міністерство оборони Румунії назвало падіння російського дрона на житловий будинок серйозною ескалацією з боку Російської Федерації та заявило, що буде вживати необхідних дипломатичних заходів у відповідь і попросило про додаткові засоби ППО у НАТО. Із терміновою заявою виступив також і президент Румунії. Він скликав засідання Вищої ради національної оборони, щоб обговорити наслідки найсерйознішого інциденту, який торкнувся національної безпеки і території Румунії з початку агресивної війни Російської Федерації проти України. Збройні сили Румунії діяли відповідно до процедур, які були встановлені для таких ситуацій, маючи чіткий наказ збити дрон, як тільки умови дозволили б це зробити, а оскільки умови не дозволяли, дрон ніхто не збивав, тому він і прилетів у житловий будинок. Дана ситуація є дуже показовою. Російські дрони летять на територію Румунії вже далеко не вперше. Я навіть втомився рахувати, скільки разів уже шахеди або гербери там падали. І от кожного разу Румунія реагує, м'яко кажучи, стримано. Наприклад, у вересні 2025 року військово-повітряні сили Румунії супроводжували російський дрон у повітряному просторі країни 50 хвилин, дочекавшись, коли він повернеться назад у повітряний простір України. Така надмірна стриманість і обережність може дуже дорого обійтися Румунії або іншим країнам, на які націлюється так звана Росія, тому що росіяни дивляться, що вони можуть зробити, яка буде реакція. І якщо реакція не на належному рівні, то вони будуть атакувати знову і знову. І погрожувати, як роблять вже. Логистические центры будут в Румынии. С цыганами разберемся. Там уже будет проще. Цыгане точно никуда не пойдут. Вообще, всякий раз, когда я думаю о Румынии, у меня прям вот я сдерживаю улыбку, которая просится на лицо, потому что это такая совершенно, конечно, шутейная и карикатурная страна. Для того, щоб росіяни зрозуміли, що так робити не можна, проти них потрібно застосовувати силу або хоча б наважитися збивати їхні безпілотники, коли вони вторгаються у повітряний простір твоєї країни. На жаль, це далеко не остання така атака на одну із країн-членів НАТО з боку так званої Росії. Росіяни готуються до нових атак і, повірте, ми з вами будемо спостерігати їх вже цього літа. Збираються росіяни також і масово атакувати Україну вже, напевно, у найближчі 24-48 годин, тому бережіть себе і максимально допомагайте нашому війську, щоб росіяни отримали дуже вигідну поразку. Военное поражение для России – это хорошо, это отлично. Военное поражение – это благо. Пам'ятайте, кожна ваша гривня, яку ви донатите на сили безпеки та оборони України, наближає перемогу нашої країни. Росіяни мають палати, росіяни мають отримувати болючі удари. І для цього обов'язково вже зараз закиньте 5 або 10 гривень на русоріз. Реквізити, як завжди, в описі. Тим паче, що у нас є джекпот. Воїни підрозділу Перун 42-ї окремої механізованої бригади знищили за допомогою ваших дронів на оптоволокні російський танк. Зараз цього звіра можна зустріти надзвичайно рідко, тому особливо цінно знищувати подібні цілі. Уночі Україна знову здійснила масовану атаку на так звану Російську Федерацію. Безпілотники, а точніше обломки, за заявою місцевої влади, влучили у порт Темрюк, який експортує російську нафту і розташований у Азовському морі. І ще на так званій Росії є таке підприємство під назвою Лукойл Волгоград нефтепереработка, простіше
точніше кажучи, Волгоградський нафтопереробний завод, і він цієї ночі також горів після українських атак. Понять не могу. Мешканці Ярославля також не могли зрозуміти, що ж відбувається, після того, як українські безпілотники підпалили місцеву нафтоперекачувальну станцію Ярославль-3. Знову ж таки, ніяких дронів не було, її атакували обломки. Нафтоперекачувальна станція Ярославль-3 приймає нафту із Ярославського НПЗ і перекачує її далі на експорт у напрямку портів Приморськ та Усть-Луга. Українські атаки на так звану Росію стають усе інтенсивнішими, і це прекрасно. Тимчасово живий зрадник України Юрій Подоляка припускає, що, можливо, усе це здійснюється не для того, щоб просто нашкодити економіці так званої Росії, а щоб викликати повстання. Начинается серьезная информационная кампания по уничтожению России, потому что я вижу, как сейчас события происходят, они очень похожи на те события, которые были на Украине весной, летом 2013 года, накануне Майдана. Тут идет раскачка населения, идет, можно сказать, раздраканивание населения. Ви уявляєте, росіяни стають незадоволеними, коли українські дрони та ракети прилітають у їхні міста. Їм дуже подобалося, коли російські ракети та безпілотники летіли на українські житлові будинки, а коли війна до них повертається, то їм не подобається. Вони можуть починати думати про повстання, про революцію. Тим паче, що є підстави, і визнає сам пропагандист це. Очевидно, что это в том числе следствие неправильных принятых некоторых решений. Всегда так было, на самом деле, на пустом месте Майданы не начинается, тем не менее. Росіяни обов'язково будуть вирізати росіян на території так званої Росії. Усьому свій час. Лучше убейте меня. Ну а сили безпеки та оборони України мають робити усе, щоби послаблювати російські військові спроможності і викликати усе більше невдоволення російського населення через війну, яку, власне, сама так звана Росія і почала. І у цьому контексті є прекрасні новини із тимчасово окупованої частини Запорізької області. Головне управління розвідки опублікувало відео, як здійснюються атаки на російську логістику на глибині понад 100 кілометрів. Учора траса, яка веде до Джанкоя, взагалі була паралізована певний час, тому що загорілися російські бензовози. Це було гарно. Вон они. 3. Тут Сергей Михайлович в шоке. О, разворачивается. Все, уезжают. Оттуда летят туда куда-то. Порушення логістики – це недовезені боєприпаси, пальне або провізія. Порушення логістики – це також і відволікання ресурсів російської армії на тилові ділянки і менше ресурсів на фронті. Це прекрасно. Короче, вот такими чигирями едет вся колонна, которая на Крым. Зараз у російському сегменті соцмереж буквально істерика у зв'язку із українськими атаками на російську логістику на тимчасово окупованих територіях України. Одні рекомендують їздити через Кримський міст. Я теж росіянам рекомендую їздити через Кримський міст. Це ж дуже безпечно. Інші вимагають негайно натягувати антидронові сітки. Треба терміново вживати заходів, тому що ситуація практично критична, але російська бюрократія не дозволяє цього робити. Знову усіх заспокоює тимчасово живий пропагандист Соловйов. Нам обещают с тобой, что 3-4 недели ситуацию полностью переломят. Саме так і буде. Треба усього лиш 2-3 тижні. Залишилися лічені дні до того, як ситуація зміниться. Пушилін знає про це точно. Не называя конкретных дат, но я скажу, что до выхода на административные границы, причем как и Донецкой бывшей области, так и Луганской бывшей области, остались считанные дни. Я учора у себе у соцмережах писав, до речі, підписуйтеся на мій телеграм. Так от я писав про те, що це літо буде найтяжчим для так званої Російської Федерації. І саме так і станеться. А ще з наступного року великі проблеми чекають на російську авіацію у зв'язку із появою ось оцих красунчиків. Учора Швеція анонсувала передачу Україні літаків «Гріпен», які створені якраз для складної війни на кшталт нашої, де авіація має діяти швидко та адаптуватися. Дані літаки не потребують складної інфраструктури, як, наприклад, F-16, а ще вони отримають пакети озброєнь, зокрема класу повітря-повітря для боротьби проти російських літаків.
Йдеться про ракети «Метеори», які здатні уражати повітряні цілі на дальності до 200 кілометрів. Це означає, що наша авіація, наші майбутні українські «Гріпени» зможуть збивати російські носії керованих авіабомб. І це дійсно є найкращий спосіб боротися проти ворожих кабів. Важливо, що це літаки із відповідним комплектом озброєнь. Це допоможе в тому числі нашому захисту від російських керованих авіабомб. Йдеться саме про ескадрилью «Гріпенів» для України. Це надзвичайно вагома для нас підтримка. На так звану Російську Федерацію попереду і справді чекають дуже великі проблеми, але ви, кожен із вас, можуть зробити так, щоб цих проблем ставало іще більше, тому задонатьте на Русоріз. А за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали ще 110 нових FPV. Спецгрупа «Гострі картузи». Щиро дякую Сергію Стерненку та виробникам «Диких шершнів» за 30 одиниць дронів. Респект вам, друзі! Слава Україні! Героям слава! Загін безпілотних систем «Грім» висловлює щиру подяку фонду Стерненка за потрібну та своєчасну допомогу. Дякуємо усім небайдужим громадянам за донат на «Шахедоріз». Дані дрони-перехоплювачі є ефективним засобом у захисті неба. Дякуємо за довіру. Разом до перемоги! Бажаю здоров'я! Ми група спеціального призначення. Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Ми маємо ще дуже багато зробити для того, щоб Російська Федерація програла, але ми зараз на вірному шляху, хоча не без проблем, звісно, та їх поступово будемо вирішувати. Будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.